Привіт! З вами Володимир Денисенко і програма «Пікнік на дачі». Сьогодні ми приготуємо тайську страву, яка називається «Жовтий тайський карі з куркою». Це дуже простий рецепт і дуже класний. Для приготування цієї страви нам знадобиться курка, кокосове молоко або вершки, паста жовтого карі, рибний соус, кунжутна олія, лайм, перець, цукор, сіль. Все. І починаємо ми готувати з м'яса. Курку ми взяли двох видів. Це стегно, стегнова частина. Ми зняли з неї шкірку і вирізаємо тільки м'якоть. Робиться це для того, тому що в курки все-таки грудка, вона така суховата і не дає такого насиченого смаку, як інші частини. Тому ми комбінуємо два види м'яса і беремо, зачищаємо м'якоть з наших ніг. Вирізається тільки м'яка частина. Кістки ми можемо залишити і приготувати з них, наприклад, бульйон. І далі ці шматочки ми ріжемо на менші шматочки, десь розміром 1 на 1 сантиметр. І складаємо в тарілку, в якій м'ясо буде маринуватися. Всі звикли до того, що тайська кухня гостра, дуже гостра для нашого організму, і тому бояться експериментувати і готувати її вдома. Але цей рецепт я обрав через те, що тут перець виступає, в принципі, найбільше його в декорі. А всередині він буде лише у пасті, у жовтій карі-пасті. Для приготування тайського жовтого карі можна зробити самостійно карі. Для цього потрібно піти до китайців на Ізюмський ринок, якщо ви в Києві, купити купу інгредієнтів. Це лемонграс, кефір лайм і все інше. Креветочну пасту і розтирати це все в ступці. Але ви можете піти до магазину і купити пасту, вона буде трошки відрізнятися за смаком, ну не трошки, сильно відрізнятися. Але в принципі основний смак ви отримаєте той, що потрібно. Так, ми нарізаємо зараз грудку і складаємо разом її разом з цими ногами, які ми порізали раніше. Пропорція в цій страві така. На 400 мл кокосових вершків або молока йде 300 грамів м'яса нашого міксу. Можна взяти, якщо вам не хочеться колотитися і обрізати ці ноги, просто можете взяти і зробити з грудки. Але я ж кажу, що буде смак трошки відрізнятися в гіршу сторону. Отже, ми зараз маринуємо м'ясо і маринад дуже простий. Це цукор. Цукру тут столова ложка. Сіль. Солі трошки менше. І сік половини лайма. Лайм вичавлюємо з нього сік і шкірку викидаємо, вона не потрібна. Так, і це все м'ясо ретельно перемішуємо, щоб поки ми готували наш бульйон, так можна сказати, м'ясо у нас замаринувалося. Це такий легкий маринад. З таким маринадом можна робити навіть шашлички, але додавши сюди трошки соєвого соусу замість солі. Тобто універсальний. Так, добре перемішуємо, м'ясо у нас пахне приємно соком лайма. Ми його відставляємо і переходимо до приготування
основи наші. Ми готуємо тайські карі у воті, тому що не принципово. Це може бути кастрюля або вок. Мені з цим з воком зручніше. Температуру робимо середню, тобто кокосові вершки не повинні кипіти, вони повинні тільки нагріватися. Потрібно в них розвести пасту карі, і щоб це все не пригоріло. Про гостроту тайської кухні. Так, дійсно, тайська кухня дуже гостра, і ті самі супи, том-ям, які дуже популярні в Україні, вони місцеві тайці, які їдять їх, то українцю важко з'їсти цей суп, тому що там дуже багато перцю. Але, в принципі, ви можете завжди адаптувати тайську кухню до української, просто зменшивши кількість перцю. Але якщо ви хочете зробити таку саму гостру, то ви можете навіть виростити в себе на дачі перець птиче око, пташине око, як, наприклад, це роблю я. Саме час висаджувати вже насіння, щоб отримати влітку цей тайський перець. Він універсальний, йде до всіх страв і має гостроту таку більшу, трохи більшу за такий звичайний український перець. Так, кокосові вершки у нас нагрілися, і ми додаємо пасту. Я додаю її не всю зразу. Задача наша зараз розчинити цю пасту у кокосовому молоці або вершках. Вона повинна розійтися. Ідеально, якщо у вас є кефір лайм і лемонграс. Але в мене він закінчився, тому я використовую лише пасту. Якщо вони є, то смак буде насиченішим, і смачнішим, власне, вийде страва. Наша паста карі починає вже розчинилася повністю в кокосовому молоці, і суміш починає приємно булькати на невеликому вогні. Ми додаємо сюди рибний соус. Рибного соусу потрібно додати столову ложку. На об'єм, повторюся, тут 400 мл кокосового молока. І кунжутна олія. Так само. Тобто пропорції однакові. Розмішуємо ретельно і вже за півхвилинки додаємо м'ясо. Після додавання рибного соусу наш бульйон, так називаємий, починає дуже сильно пахнути Азією. Хтось не любить рибний соус, але в принципі до нього потрібно або звикнути, або не використовувати його. Чому багато хто не любить рибний соус? Тому що подивилися програму, як він робиться, або чули десь. Робиться він досить стрьомно. Це великі бочки, в які складається риба сира. Вона викладається шарами риба-сіль, риба-сіль, риба-сіль. І ці бочки стоять на вулиці, і ця риба ферментується або бродить разом з сіллю. Тобто це солона риба, а рідина, яка з неї витікає, це, власне, і є рибний соус. В місцях, де його виробляють, туристи деякі можуть втратити свідомість від ароматів, тому що це схоже на ринок рибний в якійсь жаркій країні, де рибу забули прибрати з вулиці, і вона там пропала.
Але в результаті виходить такий соус, смак якого дуже добре відтіняє, додає смаку, п'ятого смаку умамі. Це за що бояться китайську кухню, за цей умамі, тому що китайці додають скрізь глутамат натрію. В принципі, глутамат натрію – це основна речовина, яку дістають із цієї риби, ферментованої у вигляді рибного соусу. Зараз ми покуштуємо. В цій страві рибний соус виступає також у якості солі. Він дуже солоний. Дуже добре. Так, все, починає булькати знову наш бульйон, і ми можемо додавати сюди м'ясо. Так, поїхали, додаємо м'ясо. І ретельно перемішуємо всі шматочки м'яса, щоб вони з усіх боків покрилися карі. Ну, в принципі, можна робити трошки більший вогонь. Карі повинен закипіти і готується це дуже швидко. Тобто від маринування м'яса до готової страви у нас проходить хвилин 25-30. Це максимум. 15 хвилин йде на маринування і 10 хвилин на готування самої страви. І ось 6-7 хвилин прокипіло наше м'ясо. І карі вже готовий. Подавати його можна, класична подача – це з рисом, але ви, в принципі, якщо не любите рис, то можете подавати з любою кашею, адаптувати, так би мовити, під українську кухню. В принципі, це може бути самостійна страва. І так ми її сьогодні подамо. Так, беремо тарілку і набираємо м'ясо. Дуже цікава історія з карі. В країнах Азії карі різний. Тобто в Таїланді він один, на Шрі-Ланці він інший. Наприклад, на Шрі-Ланці карі – це 10-12 тарілочок з різними продуктами. Це варена картопля, варена риба. Все це гостре і подається з великою кількістю рису, і ти береш собі з кожної чашечки цей карі різний і їси таким чином. Тут це монопродукт, який їсть просто з рисом і все. Ми насипали наш жовтий тайський карі, виключаємо пательню і прикрашаємо його червоним гострим перцем. Я дуже люблю прикрашати всі страви азіатської кухні кунжутом, так що додав трошки від себе. Отже, наш жовтий карі по-тайськи готовий. Смакуйте. З вами був Володимир Денисенко, програма «Пікнік на дачі». До побачення. Thank you.